Писати. Бо я багато читаю. Ну, так можна і зайнятися написанням сказок. О, я дуже багато знаю. Я би про Радянський Союз написала такого оповідання. Тому що я була мала, ще батько наш був на війні, а нас приїхав якийсь москаль контужений і прийшов і нас виганяє з хати. Мама тримає мою сестру, її півтора року на руках, то був 43-й рік. Мама просить його, так куди ж я піду зі свого дому, слухай. А я контужений, от моя сім'я приїжджає, 43? Мені понравилось твій дом, я тебе, значить, забираю. 43-й? Тут? Тут. А 43-м тут ще не було на скалі? Ні, були вже. 44-му були? Ні, вже були. Ми були, це... Ні, 43-му ще під курсом. Ні, знаю бої я. Були. То був кінець 43-го року. Вони вже були. Ну, якщо тільки на Востокі, да. Це... А тут ні. Ну і слухайте. Мама каже йому, так як же ж, в мене чоловік на війні, а він каже, ні, не на війні, і не хоче, і нас виганяє. А він тоді мамі підставив пістолет до скроні, каже, розстріляй. Так я йому цілувала його чоботи, ті кірзаки, які він ходив, там брудні, все, бо я так перелякалась, сестра на руках, а мама з дитиною. Як можна було так пережити? Слухайте. Та я йому кажу, це от, ну я значить, просила його, що ви не стріляйте, маму. Ой, потім. Скільки було, а тоді мама не вступила і сказала, ти звідки прийшов? Звідки ти прийшов, там йди, там твій дім. А ти мене не виганяй, я будувала цей дім. А ми якраз перед війною, бо мої батьки поженилися в 37-му році, і почали будувати. Мій батько робив на заводі, він заробляв добре, він цей
господар заводу був чех, він добре платив. Він, тато мій, працював на нафтопереробному заводі. Вони, нам мама їм давала там, правда, молоко, це вони, до них жінки приїжджали з Німеччини, там відпочивали в нас. У нас дуже гарна природа, все. Але вони нам шкоди не завдали. А як москалі прийшли, то були грабіжники вищої степені. Прийшли, а моєї мами рідна сестра була, бо мамин батько виїхав в Америку ще в 9-му році. У нього було 5 дітей, і він хотів ще докупити землі, щоб заробити. Ну, мамина сестра там приїжджала, ну, купувала там хустини, всяке таке подібне. Так вони йшли в шафу і брали, і жикет мамин, і хустини брали. Мама каже, так ти ж, а він каже, ще слово розстріляй. Ну, і от скажіть, що то за народ був? Ну, десь з'ясили, мав... Слухайте, ні, скажіть, що то за народ? То є народ хам, найвищий з цього. Тому що ніякий на світі ніхто так не піде, щоб він йшов в твою шафу і брав твою одежу. Якщо він хоче, так попроси, інша справа. Але не в нас нагло і ще тобі грозити пістолетом, що він тебе розстріляє. І одну на 5 чоловік, одну фляжку з цього. Ну, я зараз так само п'ю. Ні, одну фляжку на 5 чоловік. Я щоб... кажу, я зараз так п'ю. Значить, на свят. Шампанську. От і все. Я так само зараз п'ю, і що? То ви на один день, а ми на всі три свята. Я сказав, що я так само п'ю, як ви про них розказуєте. А вони всі три дні ходили і пили одну пляшку шампанську. І кругом було все одинаково, що зараз, що потім, що буде і що було. Ніс не міняється. Життя, яке було, таке і буде. І люди одинакові. Колись були людиська, і зараз є людиська. Так що нема що там сильно говорити. Согласен 100%. Добре, всі бувайте здорові. Щасливо, ви не ображаєтеся, якщо ви щось там? Та ні, щасливих всім веселих свят. Ви не буде дискусії, бо молоді стали. Щасливо всім свят, дожити, пережити, щоб все було добре. І ваші сім'ї, щоб були здорові. Не хочу походити. Не хочу. І подякували сам собі, собрав там десь куди-то. Вчора. Подякував сам собі. Ну, попла на гриб і не хоче відкурити. Ну, а вже там в інтернеті говорить, весна прийшла, пора петрушку садити. В смислі Петю. Якщо вже повеселю, то напевно і петрушка не поможе. Добре. Він прийде через рік, він через рік вернеться. Здоров'я, щастя, а хто його буде вибирати вже через рік тільки? Це він так фантазії строїть. Такі фантазії строїть, через рік він прийде. Вже поміняється, його вже поїзд піде. Так, вже поїзд ушов, все. Я хочу мав, таку можливість. А що, не виходить? Гроші. Здоров'я нема, ти гроші не поможе. А це так. Да. І як хтось говорив, грабу карману, ні. Навіть этот Сулейман сказав, що коли був хороні, що в руки отак от торчали з гробу, то нічого з собою не взяв. Нічого.